Три години йшло спілкування, зафіксували так віч-навіч Путіна з Сі. І як заявив Путін після фіналу, ну коли вони вийшли, так він сказав, що від 60 до 90, тобто години, півтори години було присвячена розмова якимось конфіденційним темам. Про які конфіденційні теми може йтися, і чи могло серед них чи не йшлося там зокрема про питання України? 100% йшлося. Чому так довго? Тому що Путіну треба було вмовляти, треба було благати, треба було багато ползати на колінках. От ви бачите навіть на цих кадрах, як він тримається за руку і не відпускає, тому що дійсно вистачає проблем сьогодні у диктатора кремлівського. Він розуміє, так, що знову ж таки проблем в нього величезна кількість із економікою, із війною, із ВПК і так далі, тому подібне. Очевидно, що сьогодні він проїхав до свого феодала, до Сі Цзіньпіна. І сьогодні він знову ж таки розуміє, що він може поїхати не з чим. А сьогодні там російські медіа, російські пропагандисти багато розповідають, що це визначальний візит. Але насправді це таке глобальне світове посміховисько старого діда, який намагався створити собі образ там величного імператора, а насправді виявився таким звичайним шутом. Та сьогодні він приїхав, колись от такий лідер ядерної держави, сьогодні знаходиться в позиції недостатньо приємній для себе і взагалом для свого суспільства, тому йому важливо провести хоч якийсь результат. Я думаю, що насправді важливо підкреслювати такий момент, про що завжди кажуть, що Китай, він у фокусі уваги власних інтересів. Да, йому там до проблем Росії ну не так, щоб дуже багато діла. Звісно, вони розуміють потенціал Росії такого як сировинного додатку до своєї держави, який допомагає розганяти економіку, яка сьогодні потрошку вже стогнує. Да, і він може використовувати Путіна в своїх інтересах. Так само китайці пам'ятають, що по результатах другої опіумної війни в них росіяни віджали понад 1 мільйон квадратних кілометрів. Я думаю, що вони це також тримають десь в себе в пам'яті і розуміють, що вони можуть приєднати і повернути свої території, які колись були втрачені. Да, оця от паніка, яку ми бачили від Путіна, коли він там звертався наче до Байдена і просив забрати Атакамс і запрошував на млини, на млинці до Російської Федерації. Да, і начебто казав, якщо ми програли, то чому ж ви дали Атакамс? Так можна тут зустрічне питання до Путіна. А якщо ви перемагаєте і ваша так звана спеціальна операція йде за планом, а нащо ви тоді витрачаєте стратегічний запас балістичних ракет, крилатих ракет і погрожуєте нам ядерною зброєю? Ви ж збирались Київ брати за 3 дні. Що ж так сталося, що Росія, використовуючи просто весь свій військовий потенціал, не може взяти якусь посадку в Донецькій області? Да, і все це нас призводить до логічного заключення розумового в тому, що дійсно от сьогодні для нього поїздка в Китай – це один там таких з небагатьох останніх шансів десь перезарядитися і знову таки піти в бій, ну і досягти хоч якихось для себе прийнятних результатів. Тому що по-іншому, оця сакральність влади Путіна, над якою він працював понад 20 років, вона просто розвалиться. Його знесуть просто одна з башт Кремля. Да? І ми будемо дивитись на кадри, які ми вже бачили з Каддафі або Саддамом Хусейном, де така юрба веселих людей вбиває диктатора і при цьому після цього у всіх дуже гарний настрій і невеличке свято відбувається. Хотілося б побачити веселу юрбу у Росії, яка вбиває свого диктатора. Скажіть, будь ласка, оці заяви Путіна про те, що готується, тобто вже цілодобове патрулювання так акваторії Чорного моря, про те, що там будуть міги з кінжалами. Для кого це було адресовано? Невже Китай може повірити в те, що Росія здатна? Ну, ми ж самі спостерігаємо, що відбувається так в районі там тимчасово окупованого Криму і в акваторії Чорного моря. Так, чи повірив Китай це було для Китаю, чи це просто самонавіювання, чи адресовано винятково російській аудиторії, яка повірить все, що проштовхне Путін? Ну, очевидно, що у росіян шок. Да? Вони багато наголошували на тому, що начебто передача Україні ракет Атакамс – це червона лінія. Да? І от цих червоних ліній було багато. І вони завжди там щось погрожували. Медведєв цей, не протверізівши, писав багато в телеграм-каналі про те, що там буде апокаліпсис, погрожував і Брюсселю, і Берліну, і Вашингтону. Ну, знову ж таки, да, вони погрожують всім, кому завгодно, але при цьому захопити часів Яр чи Константинів в них не виходить. Да, і це багато про що говорить
про там російську міць і про їхні можливості військові. Та от ця історія з мігами і кінжалами на них, це просто російська паніка і істерика, і спроба заспокоїти самих себе. Та вони в одну ніч втратили понад 10 одиниць техніки, з них більшість переважна це гвинтокрили, да, і ми розуміємо, що це дороговартісна, це технологічна російська зброя, аналогів ні, і так далі, тому подібне. Так, сьогодні Україна перемагає Росію завдяки нелінійним рішенням. Так, от та сама історія з російським флотом. В Україні немає взагалі флоту. Але ми вигадали ті надводні дрони, підводні дрони, нам допомагають західні партнери. Так, і ми сьогодні потрошку винищуємо весь російський флот. Путін до цього не готовий. Та, повертаючись до попередньої там тези озвученої, звісно, для нього це була мала бути маленька війна, яка принесла перемогу. Та, сьогодні вона триває вже понад 600 днів. Та, вона складна. Та, Україні тяжко, тому що ми страждаємо від війни з терористами, які не цураються вбивати цивільних, не цураються обстрілювати міста, знищувати військову інфраструктуру, не тільки військову, але й цивільну інфраструктуру. Але при цьому Україна розуміє, за що вона бореться, розуміє, яка в нас ціль. Яка ціль в російської армії, вони не знають. Вона десь там існує в голові Путіна, да, але при цьому нікому не стає легше. І диктатор, не бачачи жодних результатів з боку своєї армії, бачачи, що винищують його флот, що в нього там втрати вже понад 250 тисяч, якщо я не помиляюсь, військових. Да, і він сьогодні в паніці, він вже шукає хоч якісь ультиматуми, хоч якісь погрози, да, щоб начебто змінити хід ситуації на користь себе, але не розуміє одного. Що ніхто не боїться погроз з боку Російської Федерації. Ні наші західні партнери, ні тим паче Україна. Артеме, хотіла запитати, от дивіться, коли два лідера коментували свою двосторонню співпрацю, то Сі Цзіньпін зазначив на тому, заакцентував увагу на тому, що в нього міцна особиста дружба з Путіним. Натомість Путін у відповідь сказав, що Москва-Пекін впевнено рухається в двосторонньому плані, що необхідно більш тісно координувати свою зовнішню політику, зважаючи на поточні складні умови, маючи на увазі безпекову ситуацію і в Ізраїлі, і в Косово, на Кавказі, в Африці. Скажіть, будь ласка, Китай і Росія, вони конкуренти, чи все ж таки, от вся ця історія все ж таки говорить про те, що в них більше зараз спільного, ніж може так виглядати на перший погляд? Ні, на сьогодні виглядає це так, що маленький хлопчик, який затіяв драку в школі. Да, це і про намагався... Путіна зараз, ви зараз про Путіна? Да, звісно, про Путіна, який там намагався справити враження на інший клас, затіяв драку, да, в цій драці получив по носу і зараз прибіжав додому і каже: тато, мене побили. Да, але при цьому і тато розуміє, що дитина не права, і всі в школі розуміють, що дитина не права, але при цьому цей такий негідник намагається все ж таки у когось більш старшого, більш сильного, більш впливового випросити для себе допомогу, аби повернути статус-кво. А тому в глобальному контексті розрізі, звісно, що відносини Китаю і Росії, вони виключно феодально-васальні, да? Де очевидно, хто є феодалом, це Китай, і очевидно, що васалем Російська Федерація, да, яка втратила от весь той потенціал, який в неї був технологічний від Радянського Союзу і політичний там ще раніше від Російської імперії. Сьогодні от Путін сидить просто на уламках своєї імперії, да, такий човен, який вже розвалився, він тече там по якійсь російській річці, і він намагається якось там його зв'язати якимись незрозумілими речима, да, і при цьому утриматись на плаву. Але всім же очевидно, що і не тільки Путін, да, от і вся оця постімперіалістична модель, в якій 20 чи 30 років останніх існує Російська Федерація, вона просто закінчується. От цей період закінчується, і росіянам вже там наступним, які будуть у керма держави, яка там залишиться після проблем, які будуть в них внутрішні, доведеться вирішувати от головну проблему перехідної фази від постімперіалістичного періоду до вже функціонування нормальної держави. А от чи вийде в них це ні, чи ні, питання відкрите, явно не до нас. Дивіться, 3 години, це ви вже самі сказали, що очевидно міг випрошувати просто так Путін щось у Сі Цзіньпіня. І все ж таки, що
міг дати або пообіцяти Китай Москві? Чи може йтися, зокрема, про зброю? Тому що ми розуміємо, що публічно, офіційно Китай ніколи не казав, він казав, що ні, вони типу над схваткою, тобто вони не беруть в цьому участі. Але є різні там і розслідування, і інформація різних видань про те, що так чи інакше посередковано Китай все ж таки підтримує Росію. І от чи міг зараз, наприклад, Китай пообіцяти якусь підтримку в плані озброєння для Росії? Наприклад, ті ж такі дрони, можливо, там якісь устаткування для виготовлення зброї? Давайте почнемо з того, що от є такий момент, що Китай він підтримує Росію рівно стільки, скільки є в рамках інтересу самого Китаю. Ну, якщо там глобально відповідати на питання, чи вигідно Пекіну, що сьогодні Європейський Союз і Сполучені Штати витрачають мільярд доларів на підтримку України? Звісно. Чи вигідно їм підвищувати цей градус протистояння, який так чи інакше виснажує західний світ? Так, чому? Тому що йде глобальне протистояння геополітичне, да, яке Китай веде в економічній площині. За рахунок там експансії в так званому глобальному півдні, він намагається зайняти панівні позиції в світі для того, да, аби от змістити з цієї позиції Сполучені Штати Америки. Тому очевидно, що в якійсь мірі є сигнали з боку Сі, які кажуть, що буде підтримувати Росію. Да, от є так звана оця ось зла, яку вже прозвали журналісти, в рамках якої багато авторитарних режимів, які сьогодні вносять дестабілізацію в існуючий світовий порядок. І от очевидно, що за цією грою в першу чергу є функція організації певних моментів зі сторони Китаю. Да, але якщо переходити на такі більш практичні речі, чи готові китайці постачати зброю Російській Федерації? Ні. Чому? Тому що основними ринками збуту китайських товарів є Сполучені Штати і Європейський Союз. Очевидно, що після такого кроку агресивного з боку Сі Цзіньпіна він отримує величезну кількість санкцій, що в умовах стагнуючої економіки, яка сьогодні є в Китаї, да, вона була надута величезною кількістю дешевої робочої сили, при цьому великій експортній орієнтації їхньої економіки. Тобто, якщо і от сьогодні оця бульбашка вона надута настільки максимально, що вона може луснути, да, от і вся ця так звана потужна китайська економіка може також луснути. Тому при цьому, маючи ще санкції, він розуміє, що це буде кінець оцій великій стратегічній грі, яку в Китаї розпочали там ще 50 років тому назад. Тому очевидно, що якихось там прямих великих кроків не буде, але знову ж таки використовувати Росію як палицю, якою можна тикати в захід. Сі Цзіньпін буде, да, і ми це розуміємо. Ми це насправді багато в чому бачимо. Тому насправді сьогодні і українська західна дипломатія вона має орієнтуватися на те, аби тримати Китай в тому статусі скво, в якому він сьогодні існує. Дуже вам вдячна, Артеме, за включення. А глядачам нагадаю, що це був Артем Бронджаков, експерт-міжнародник, політолог, і обговорювали ми з ним візит Путіна до Китаю.